Українським автомобілістам полегшили життя. З початку року набрали чинності нові правила реєстрації та перереєстрації транспортних засобів. Зміни у порядку оформлення машин економлять час та зберігають гроші автовласників. Детально тему вивчали деталі. Цими днями Олена стала власницею дамської моделі авто. Після оформлення договору купівлі-продажу жінка приїхала у відділення реєстраційно-екзаменаційної роботи, тобто в РЕР. Була у нотаріуса, і ми там оформили сделку. І зараз я без хазяїна йду і оформляю, як бачите, без очереди. 20 хвилин і справу зроблено. Це вже друга машина Олени. Тодішній візит до ВРЕР був не таким вдалим. Витратила купу часу та нервів, згадує жінка. Ой, це зайняло у мене, мабуть, часа 4. Це було все довго, зняття з учету, постановка, тобто очереди. Нововведення в реєстрації машин, що набули чинності з початку року, спрощують саму процедуру. При оформленні у нотаріуса вже не треба знімати авто з обліку. Автомобіль не знімається з учету, проводиться всього одна реєстраційна операція. Це економить час і гроші автовласників. Адже раніше вони мали витратити у середньому 250 гривень. У ВРЕРі ж спрощення процедури дозволяє обслужити більше відвідувачів та уникнути чергу. Раніше намного довше займала процедура реєстрації, перереєстрації. Зараз ця процедура займає 15-20 хвилин. Ще декілька приємних моментів для ощадливих автовласників. На сьогоднішній день вже не потрібно оцінювати автомобіль при продажі. Оцінка була 200-250 гривень. На сьогоднішній день відмінений 1% налог на прибиль при продажі автомобіля. Відмінений пенсійний фонд 3%. Для автомобілів, які вже раніше були зареєстровані на Україні. Збір до пенсійного фонду слід платити лише при першій реєстрації авто в Україні. Від 3 до 5% в залежності від вартості машини. І чи не найголовніше, оформити машину новоспечений автовласник тепер може у будь-якому місті України. Незалежно від прописки або проживання. Де купив, там і реєструй. Усі ці зручності для водіїв має забезпечити так зване «єдине вікно» – національна інформаційна система ДАІ. Вона об'єднує всі бази даних у всіх регіонах України. Будь-який громадянин України, незалежно від місця проживання або перебування своєго, може зареєструвати транспортне средство, зареєструвати, зняти з учету, або реєструвати по місту своєго нахождення, тобто, звернувшись в будь-який МРЕО. Якщо ж залізного друга ви придбали у своєму регіоні, можете без зайвого клопоту залишити старі номери, зекономити як мінімум 100 гривень. Ще один крок назустріч автолюбителям. Відпала необхідність обов'язкового експертного огляду. Тепер це роблять лише за заявою власника. Але при всій лояльності процедури авто не зареєструють, якщо на ньому немає ідентифікаційних номерів або вони фальшиві. Тому переконатися в їх достовірності варто, особливо якщо купуєте залізного друга з солідним стажем. Ірина Долгопола, Олександр Довгань, Дмитро Солодовник. Деталі.